Чи очікує світ глобальна економічна криза через коронавірус? У цьому питанні думки фахівців поки розходяться, але те, що буде нелегко, упевнені всі. І от гривня вже реагує на зовнішні економічні негаразди, національна валюта знецінюється, натомість долар та євро набирають ціну. Ще у грудні минулого року українці пишалися своєю валютою, за долар просили лише 23 гривні. Минуло майже два місяці, і ситуація кардинально змінилася. Сьогодні за один зелений просять майже 26. Оператори ледве встигають змінювати цифри на табло. За день роблять це по кілька разів. 25,50, 25,80. Він піднімався 5 гривень туди, 5 обратно. Але, додають, жодного ажіотажу немає. Українці-обмінники не штурмують і долари масово не скуповують. Ну, знаєте, у мене такі невеличкі кошти, що я не дуже нервуюсь на рахунок. Це спекуляція і просто і все, не для нас. У Нацбанку переконують, ситуація під контролем, гривня втрачає позиції через коронавірус у світі. Більшість на ринку панікують і не знають, що буде далі. В НБУ впевнені, для стабілізації української валюти у нас достатньо резервів. Лише сьогодні на міжбанку продали 250 мільйонів доларів. І це має стримати ажіотаж. У нас значні золотовалютні резерви, у нас низька інфляція. Ми спостерігаємо за ринком і не даємо якихось різких коливань. Та деякі економісти стверджують, світ накриває глобальна криза, і Україна до неї не готова. Наша економіка нині вразлива, ми майже нічого не виробляємо, лише експортуємо сировину, а ціни на неї у світі падають. Тож утриматися на плаву нашій країні буде нелегко. Те, що зараз відбувається на валютному ринку, прямо зараз, це результат загальносвітових трендів. Так, шок від ціни на нафту, що призвело до чорного понеділка на світових ринках, щоб є по гривні. Натомість інший економіст Ерік Найман переконаний, від падіння гривні виграють наші експортери. А через здешевлення нафти подешевше і бензин, що на руку аграріям, особливо у розпал посівної. Найоптимальнішим називає курс у 27 гривень. Таким він може залишитися, якщо не почнеться світова криза. Стоїть на повістці дня всього лише коректуюча девальвація. Небольшое снижение, адекватное снижение. Снижение курса гривны на 10%, но в прошлом году гривна укрепилась почти на 20%. Мы всего лишь вернемся на уровень более-менее адекватный начала прошлого года. Чи поглине економіку світова криза, дізнаємось упродовж найближчих кількох тижнів, зазначають фахівці. Українців закликають не панікувати і тримати свої заощадження у різних валютах. Найбільше у тій, яку найчастіше доводиться витрачати. Олег Корнієнко, Наталя Кулик, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.